привіт! Я Руслан Кропаделя, торговий представник компанії КВС Україна, і сьогодні поговоримо про зиму совку і як її шукати. Ми знаходимося на полі, де посіяне гібридне жито після ріпаку. По обробітку ґрунту тут зроблена дисковка, потім сілася посівним комплексом, на глибину старались від 2 до 4, але питання по посіву залишилось, бо сівалка місцями тонула до 6 і глибше. Тому сходи не зовсім вирівняні, зріджені, тільки з'являються місцями, і наша основна задача – знайти і виявити совку, якщо потрібно попрацювати. Шукаємо. І так, основними ділянками, де ми будемо шукати совку, це пошкоджені рослини, зріджені рослини і затягування рослинок в ґрунт. Як бачимо, ось на цій діляночці у нас чітко видно, є рослинки, які затягнуті на чогось мірку. Є взрихлений ґрунт, ось бачите, є пошкодження, ось пошкодження. Зараз почнемо розкопувати і шукати зиму совку. Вона повинна у нас сидіти в ґрунті, бо цей шкідник в день ховається в ґрунті, а на ніч вилаже сходочинить. Як бачимо, в даній діляночці не знайшли. Можливо, подія протруйник і вона померла і десь її з'їли птахи. Ось, бачите, наступна діляночка. Бачимо взрихлений ґрунт. Розкопуємо. Дуже часто буває так, що... Ось вона, загорнув. Дуже часто буває так, що зима совка з'їсть протруйник, вмирає, її збирають в день птахи. Як бачите, ми стали в такі діляночки, де дуже багато ходів. І ґрунт тут піщаний, такий сухуватий, можливо, десь і закидаю. По економічному порогу шкодочинності, якщо ви, по суті, знайшли на квадратному метрі 2-3 особини, то вже доцільна обробка інсектицидами. Бажано на ніч. Як бачите, ділянок з пошкодженням тут дуже багато. І так, пройдемо в інше ще місце, подивимося, що там. Перейшли в друге місце. Дивіться, наскільки тут багато ось пошкоджень рослинок. Ось майже поз'їдені вони. Ось бачите, наша зима совка. Саме підгризаюча, правильніша. Дивіться, які екземпляри. Бачите, ми вже, по суті, на четвертій частині квадратного метра знайшли дві штуки. Але я вам скажу більше, походивши по полі, я тут знайшов від 2 до 6 штук на квадратному метрі. Тому є доцільність провести обробку. Особливо, якщо у вас є питання по густоті, звертайте на це увагу, особливо після таких попередників, як озимий ріпак, ярий ріпак, горох, де падалиця активно розвивалася. Там треба обов'язково дивитися. І так, оглянувши декілька ділянок поля, я знайшов від 2 до 6 особин озимої совки, верніше підгризаючої совки, яка активно шкодочинить. І у нас тут на цьому ділянці поля є питання якби по густоті, да, через глибину посіву. Тому господарство вночі вже буде працювати інсектицидами, щоб зменшити кількість цієї озимої совки, щоб вона не пошкоджувала рослинки і не зменшувала густоту. Тому що якщо вчасно її не виявить і не попрацювати інсектицидами, вона може спричинити до значних пошкоджень, коли вона виїдає там гектарами навіть за ніч. Там бували такі випадки, коли за ніч озима совка з'їдала і 30, і 40 гектарів. Тому моніторте свої поля, звертайте увагу на шкідників, не тільки
тільки з машини, але й зупиняйтесь, оглядайте більш детально. Всім гарного дня, бувайте, па-па, все буде жито та ріпак.